Президент Порошенко зустрівся із єврокомісаром Штефаном Фюле. Урядники говорили про остаточне підписання Україною асоціації із Європейським Союзом. Церемонія має відбутися 27 червня в Брюсселі. Під час розмови президент Порошенко подякував ЄС за сприяння у виділенні Україні траншу від МВФ. Також український президент відзначив ідею проведення міжнародної донорської конференції. У програмі візиту комісара Фюле також зустрічі із урядовцями та представниками громадськості.